Бачимо ще раз. Гарного вам дня. Бувайте. Знов вимкнули. І як я борщ зварю? Так, де той пальник? Пальник для того, щоб розігрівати в невеликому посуді. Його довготривале використання небезпечне. Дотримуйся правил безпеки. Вони рятують життя. Це в Україні, це Суспільне новини. В студії для вас працює Майя Пі. Залишилася, бо мусимо передавати ефір нашим колегам з телеканалу Інтер менш ніж за хвилину, тож не перемикайте. Все буде Україна. Ну що, який ти обрав? Цей. Смачного. Дякую. Або в тебе річчя фаскальний чек. Можна. Але навіщо він тобі? Щоб я знав, що податки пішли до мого тата. Усі сплачені громадянами та бізнесами податки йдуть на озброєння армії та її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист. Я, русський воєнний корабель, предлагаю вложити оружие і здатися. Русський воєнний корабель, іди. Укріпи кордони України безпілотниками. Долучайся до збору прикордонника. Наша зброя – це правда. Вітаю. Інформаційна служба Інтера доєднується до марафону. На передовій інформаційного фронту. Наш народ не здолав. Перемагаємо. Єдині новини. Разом ми сила. Єдині новини у центрі подій. Та година в Україні в ефірі єдиного марафону команда Інтера. Ми з вами до ранку. Випуски новин представлю я, Лілія Налягака. Атака з повітря – одна з наймасштабніших у світі. Росія витрачає сотні мільйонів доларів, аби засипати Україну ракетами та дронами. Чи готовий світ допомогти нам захиститися? Дрони та боєприпаси, самохідні артустановки та протитанкові комплекси. Україна здатна виробляти значно більше зброї. У нас є зростання по артилерійських снарядах. Це зростання майже в 3 рази. Як зростуть наші оборонні потужності вже цьогоріч? І чи будуть заводи під землею? Велика втеча. Як прикордонники ловлять порушників, що намагаються виїхати з України? І до чого тут законопроект про мобілізацію? Матеріал з кордонів. Наближають перемогу. Шановні пасажири, прямо у поїзді
Чуєш цю симфонію? Її створюють залізничники, щоб привести тебе до мрії. Шановні пасажири, прокидаємось. Укрзалізниця працює щоденно, щоб усі свята прийшли за розкладом. Вітаємо з Різдвом та Новим роком. Ну що, Оксана, сидить з податками своїми, розбирається. Куди ті податки тільки йдуть, а? Мам, ти знову починаєш? А що таке податки? Чому бабуся не знає, куди вони ходять? Ти сиди, тато дзвонить. Привіт. Ну як ви там, мої дорогенькі? Все гаразд. От, збираюсь розповідати Остапу і його бабусі, куди ходять податки. Скажи, що ходять зі мною вороги знищувати. Наші податки – наш захист. Усі сплачені громадянами та бізнесами податки йдуть на озброєння армії та її потреб у боротьбі з ворогом. Дякую. А можна мені ще фіскальний чек, щоб я знав, що податки пішли до мого тата. Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтеру». В студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Росіяни наступають на Бахмутському напрямку. Напруження.